Ну що ж, скасування податкових пільг законопроектом 8401 в кінці кінців прийняли. У відео детально для вас аналізую фінальний текст закону, тому якщо хочете знати, чого очікувати з 1 серпня, а саме тоді набирає чинності закон, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Знаю, що багато хто з вас хоче попрацювати з першоджерелом. Остаточний текст закону, за який проголосували депутати, залишу в себе в телеграм-каналі. Тому, кому цікаво, переходьте і завантажуйте. А зараз перейдемо до детального аналізу цього законопроекту. Почнемо зі строків позовної давності. У нас зараз є стаття 102.9 Податкового кодексу, яка говорить, що строки давності на період дії воєнного стану призупиняються і цю статтю скасовують. Тобто з 1 серпня перебіг строків давності повернеться, і воєнний стан не буде причиною, через яку не рахують цей строк, і однозначно це позитивно. Тепер після подачі звіту, здійснення продажі чи ще чогось буде йти строк давності в розмірі 3, 5 чи 7 років в залежності від суті операції. Проте не варто забувати, що є інші підстави зупинення строку давності, які вже давно існують. Наприклад, у статті 102.3.2 перебіг строків давності зупиняється через те, що перевірка заборонена по закону. А деякі перевірки дійсно будуть заборонені по закону і надалі, про що ми поговоримо пізніше у цьому ж ролику. Скасовується також і третя група 2%, яка дозволяла заробляти необмежений оборот та платити з цього всього 2% податку. Вона перестає існувати з 1 серпня цього року, а до 1 серпня можна поки працювати. Дуже важливо, що законодавство вирішить проблемні питання переходу з 2% на іншу ставку податку. Зокрема, додається пункт 9.9 прикінцеві положення ПКУ, в якому буде зазначено, що від спецгрупи можна буде відмовитися з початку місяця шляхом подання заяви. Тобто, якщо ви зараз на спецгрупі, а хочете перейти, наприклад, на другу групу, можна подати заявку і з 1 серпня вам дадуть вашу очікувану другу групу чи будь-яку іншу, яку ви хочете. Також проблема, коли податково відмовляла підприємцям у переході на іншу групу спрощеної системи оподаткування, теж вирішена. Наприклад, вам відмовляли в переході з третьої групи 2% на 5%, і тепер це можна буде робити і не треба буде переходити на загальну систему оподаткування. Для такої ситуації передбачена конкретна норма, в якій вказано, якщо ви на третій групі 2% перебуваєте на 31 липня і нічого не робите, вас автоматично переведуть на третю групу 5%. По суті, буде автоматичний перехід без вашої заяви. Тобто алгоритм дій тепер досить простий. Хочете якусь групу з третьої групи 2%? Подавайте заяву до 1 серпня. Якщо не хочете нічого міняти, залишатися на спрощенці 5%, то ніякі заяви не подаєте і 31 липня вас автоматично переведуть з 1 серпня на 5%. Також знаю, що багато хто з вас втратив спрощену систему оподаткування та перейшов на загальну через те, що очікував скасування третьої групи 2%. Буде передбачено у прикінцевих положеннях, саме пункт 9.1.4.4, що всі, хто втратили через перехід на спецгрупу можливість повернутися назад на спрощену систему оподаткування, отримають таку можливість повторно. Вони зможуть подати заяву на отримання спрощеної системи оподаткування в електронному кабінеті. Окремо також вирішено питання ФОПів першої та другої групи, які мали нарахування єдиного податку та заборгованість і не платили його через пільгу. На екрані бачите норму, в якій чітко вказано, що такі борги по єдиному податку з 1 квітня 2022 року по 1 серпня 2023 року анулюють. Сплата єдиного податку для ФОПів на першій та другій групі, як очікувалось, стає обов'язковою з 1 серпня. Тобто треба буде платити єдиний податок для всіх ФОПів на першій та другій групі, незалежно від того, чи є дохід, чи нема. Проте також вводиться і пільга для ФОП, у яких податкова адреса знаходиться на тимчасово окупованій території чи на території, яка знаходиться в окупації чи де ведуться бойові дії. Таким ФОПам не треба ні платити єдиний податок, ні ЄСВ, ані подавати звітність. Тобто ключовим критерієм буде саме податкова адреса. Що стосується ЄСВ? Знаю, вас цікавить, його не рухали і надалі залишається пільга. Тобто ЄСВ можна платити повністю за власним бажанням. З податковими перевірками теж є певні зміни. Їх повертають, але не всіх. По-перше, встановлюються умови, за яких можуть бути проведені
перевірки. Мають бути безпечні умови, щоб перевірка проводилась. А саме, має бути доступ до приміщення, доступ до документів та має бути можливість провести інвентаризацію. Нагадаю, що фактична перевірка та камеральна перевірки, їх дозволено ще з далекого серпня 2023 року. А те, що зараз міняється з перевірками, це стосується виключно документальних перевірок. Коли я говорю про документальні перевірки, мається на увазі планова та позапланова, і це тоді, коли можуть перевіряти ваші документи за певний тривалий проміжок часу. Рік, два чи навіть більше, в залежності від ситуації. Зараз, з серпня 2023 року, дозволять проводити позапланові перевірки з таких підстав, як звернення платника податків за заявою про перевірку. А нагадаю, що деколи податківці змушують вас всіма силами писати такі заяви, вони це роблять саме тому, щоб у них з'явилася юридична підстава провести у вас таку перевірку. Тому будьте з цим уважні. Також перевірки можуть здійснюватися у резидентів, які мають джерела доходів на території України, зокрема з організації лотерей та азартних ігор. Позапланові перевірки зможуть проводитись також у фінансових організацій та організацій, які мають порушення у сфері валютного контролю. Це були позапланові перевірки. Документальні планові перевірки зможуть оновлювати свій графік аж раз у місяць, але теж зможуть перевіряти дуже вузьке коло бізнесів. По-перше, ті, які виробляють чи продають підакцизні товари, які надають фінансові послуги та які проводять організацію азартних ігор. Як підсумок, по перевірках ФОПів перевіряти і надалі не зможуть, крім тих, які продають підакцизні товари. Більшість юридичних осіб теж перевіряти не зможуть. У зв'язку з цим констатуємо, що 90% бізнесу країни і надалі по відношенню до документальних перевірок під мораторієм і строки давності не йдуть і надалі. Багато змін стосується касового апарату. Ми всі з вами гадали, коли він стане обов'язковий, чи стане він обов'язковий, чи будуть штрафні санкції за те, що ви працювали без каси під час війни заднім числом. І відповіді на ці всі питання є нарешті конкретні, так як ви любите. Нашу улюблену статтю у законі про РРО, де пише, що на момент дії воєнного стану штрафи не застосовуються, міняють на краще формулювання. Тепер вона буде звучати наступним чином. Суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення вимог закону про РРО, вчинені ними у період, увага, з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року, ну, звичайно, крім відповідальності за порушення розрахункових операцій при продажі підакцизних товарів, а також здійснення діяльності з продажу купівлі іноземної валюти чи діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор. Тобто, я вам протягом півтора років на каналі розповідав, штрафів не буде, все буде окей, не зважайте на дивні позиції податківців, це просто слова. Ну, так насправді і сталося, навіть більше того, сталося більш позитивно, думали, що РРО повернуть з 1 серпня, по факту повертають з 1 жовтня. І у нас з вами є досить хороший період часу, щоб підготуватися. Також важлива річ, яка стосується РРО, це облік ризикової групи товарів. Він буде теж обов'язковий аж з 1 жовтня. Все, що до 1 жовтня, фактично можна реалізувати без обліку, і за це не буде жодних штрафів, тому що штрафи не застосовуються і є звільнення від відповідальності. Ви також, напевно, чули про спрощення фіскального чеку для ФОПів-єдинників. Насправді, суперсуттєвого тут нічого не сталося, але для декого буде корисно. ФОПи-єдинники, які продають неризикову групу товарів, по закону зможуть зазначати назву товару чи послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару чи послуги, та ідентифікує належність такого товару до певної товарної групи. Якщо простими словами, то ви зможете написати джинси, масаж, тарілка, олівець, і цього буде достатньо. Вам не треба буде детально писати джинси чорні, чоловічі, розмір 42. Наголошую, що з 1 жовтня всі мають працювати з касовим апаратом, у кого є розрахункові операції. Але знову ж таки, якщо ваша адреса реєстрації та місце знаходження – це території бойових дій чи тимчасово окуповані території, можна працювати і надалі без каси до того моменту, поки території не будуть звільнені повністю. Ну і, звичайно, мусимо згадати про штрафні санкції за касові апарати, які будуть діяти. Для всіх підприємств насправді залишаються штрафи у вигляді 100% за першу продажу та 150% за другу продажу без фіскального чеку від суми продажі. Проте для єдинників, які не продають ризикову групу товарів, до 31 липня 2025 року буде діяти зменшена штрафна санкція у розмірі 25% від суми продажі без чеку за першу продажу та 50% від суми продажі за другу та кожну наступну продажу. Тобто, неризикова група єдинників отримує зменшення штрафу, що, звичайно, позитивно.
Ще також коротко згадаю про штрафні санкції. Фактично, з 1 серпня починають діяти штрафні санкції повністю за все, ну, окрім РРО, і ЄСВ можна надалі не платити. Це винятки. Проте, якщо ви отримали якесь податкове повідомлення рішення і сплатите податкові борги протягом 30 днів з моменту отримання цього рішення, вам не буде нараховуватись по закону ні штраф, ні пеня. Треба сплатити лише суму несплаченого податку. Нагадаю, що закон вступає в силу з 1 серпня та почне повністю діяти. Тим не менше, рекомендую вам одразу переходити на моє наступне відео, яке ви бачите на екрані, а там я з вами відверто спілкувався про первинні документи, кому треба, кому не треба, які можуть бути з цим проблеми. Впевнений, ролик для вас буде суперкорисним, тому побачимось в наступному відео.